Вітаю! 17 на годиннику, час новин на UA Житомир. В студії працює Олена Ваховська. У Житомирі відкрили новий ангіограф для діагностики та лікування захворювань серця та судин. Прилад японського виробництва вартує понад 25 мільйонів гривень. Нагадаю, монтувати обладнання розпочали тиждень тому. Це вже буде другий ангіограф в області, зокрема в нашій лікарні, який дозволить нам більш якісно надавати допомогу пацієнтам із захворюванням судин. От в області в першу чергу це пацієнтам на гострий інфаркт міокарда. Це вже більш сучасний, більш якісний ангіограф. В нього є вже система візуалізації. Ну, це система, яка більш дасть чіткі от зображення нам і більш якісно от виконувати свою роботу. Загальна вартість цього ангіографа 25 мільйонів 300 тисяч гривень. Держава виділила 11 мільйонів 300 тисяч гривень, 7 мільйонів 300 тисяч гривень виділили з обласного бюджету. Ну і так само долучилися всі об'єднані територіальні громади, міста Житомирської області. І далі він повинен пройти певний період тестування і наладки. Я думаю, що на протязі 2-3 неділь ми це все зробимо і він запрацює на повну потужність. Працівники комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» розпочали заміну тепломережі від вулиці Великої Бердичівської до вулиці Пушкінської. Це пов'язано із капітальним ремонтом дороги. Про це нам розповів заступник головного інженера підприємства Руслан Погребняк. В зв'язку з тим, що в нас теплова мережа вже більше 25 років, тобто вона вже відпрацювала свій термін і вже там проводились ремонтні роботи, прийнято рішення на заміну цієї теплової мережі діаметром 426 мм на сучасну трубу ППУ з антикорозійним покриттям. Для чого? Для того, щоб продовжити більший термін експлуатації і покращити якість забезпеченням теплом. І щоб ми вже більше не поверталися до виконання ремонтних робіт, не порушувати асфальтобетонне покриття, яке буде виконано після капітального ремонту. Ми просили місяць на виконання робіт, тобто ми десь в 20-х числах липня маємо роботи завершити. Якщо все буде нормально, бо так важко говорити, тому що в процесі роботи можна зіткнутися, є комунікації, є проблеми з комунікацією, які пролягають під самою вулицею Бердичівською. І ми можемо зіткнутися з тим, що треба буде робити спеціальні переходи, підніматися, можливо, треба буде виконувати роботи навіть в ніч, щоб забезпечити рух тролейбусів і транспортів в місті. 220 метрів теплової мережі планується замінити, в тому числі там йде два повороти під 90 градусів, два повороти під 130 градусів і чотири неподвіжні опори. Ну, вартість тільки отвода порядка 300 тисяч. Труби ми закупили ще осінню, ще по тим цінам. Тетяна Трач та Тетяна Осипенко сьогодні вперше здавали кров. Що спонукало їх здійснити такий крок, вони розповіли нашим кореспондентам. Нагадаю, сьогодні відзначають Всесвітній день донора крові. Тетяна Трач і Тетяна Осипенко прийшли здавати кров вперше. Дуже захворів наш, якби родич, ми хочемо йому допомогти, йому дуже потрібна допомога. І спричинило нас. Але я розумію те, що кожній людині якби це буде важливо, якби приходить в центр крові і допомагати людям. Після сьогоднішнього дня ви будете повторно здавати? Так, так. Кожній людині потрібна допомога. Якби задоволенням, щоб люди допомагали один одному. І ну, це є дуже важливе для України і для нас. А для моєї подруги, вона буде скоро народжувати, їй потрібно провести донор на всякий випадок. Ну, взагалі, я думаю, це корисно. Багатьом людям потрібно здавати кров, вони шукають донорів. Це Андрій Магалецький. Він уже понад 10 разів здавав кров.
Це вже такий стало як певний поклик, оскільки організація «Донор є», яку я представляю, ми досить довго вже займаємося саме цим проектом для того, щоб популяризувати донорство, і стикаючись постійно з тими проблемами, які виникають в людей, які потребують крові, постійно ти переконуєшся, що це дуже важлива справа і дуже потрібна. Донор, він абсолютно нічого не втрачає, навпаки, це дозволяє, по-перше, перевірити своє здоров'я, це одразу декілька аналізів важливих, це контроль за своєю кров'ю, контроль за своїм здоров'ям, за певними захворюваннями, вони є чи немає. Тому донор, я вважаю, від того тільки виграє, ну і відбувається фактично оновлення крові. Так, частинку ви віддали, але все одно організм її відновить. Що на сьогоднішній день замінників штучних крові не винайдено, тому тільки існує це прямий видобування і саме заготовлення крові. Тому це дуже надзвичайно важливо і пов'язано навіть з ситуацією, яка сьогодні існує в Україні. Це на Сході, де потребують наші бійці щохвилини, щогодини потребуються крові. І також і пов'язано з ситуаціями, які проходять навіть у буденному житті. Це і ДТП, і також є і захворювання, особливо гематологічні, онкозахворювання, які існують. Це надзвичайно важливо сьогодні саме бути донором. А на цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду на завтра. З вами була Олена Ваховська. Побачимося о 19:00. За інформацією синоптиків, завтра, 15 червня, у Житомирі та області буде ясно. Зранку можливий дощ. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 20-21 градус вище нуля, вдень до 30 градусів з позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від 20 до 22 градусів вище нуля, вдень до 30 градусів тепла.